Всім привіт! Мене звати Наталія, і я викладач у навчальному центрі «Поліглот». І сьогодні я хочу поговорити з вами про один цікавий вираз. Arbeiten. Всі чули це слово, яке означає «працювати». А як сказати німецькою, що, наприклад, якась річ не працює? Ви б сказали «Mein Toaster arbeitet nicht» oder «Mein Computer arbeitet nicht». А ось і ні. У німецькій мові слово «arbeiten» можна застосовувати тільки по відношенню до людини. Іншими словами, працювати у німецькій мові може тільки людина. З прибетами ми використовуємо слово «funktionieren». Наприклад, «Mein Toaster funktioniert nicht», «Mein Computer funktioniert nicht». Ще один варіант сказати, що щось зламалося – сказати речення зі словом «kaputt». «Mein Auto ist kaputt», «Mein Toaster ist kaputt». Отже, запам'ятайте, у німецькій мові працюють тільки люди, предмети функціонують. Viel Spaß beim Lernen! Хочете знати іноземну мову? Записуйтеся на курси у навчальний центр «Поліглот».